5 гривень у маршрутці та 3 у тролейбусі. Така наразі вартість проїзду у Полтаві. Проте перевізників вона не влаштовує, тож подали свої власні розрахунки до міськради. Сьогодні уже й опублікували проєкт рішення з новими сумами. За проїзд у тролейбусі 6 гривень, а у маршрутці 8. Та остаточне рішення щодо нових тарифів мають ухвалити на засіданні міськвиконкому. Потім у нас через 2 тижні буде громадське обговорення відкрите, запрошення всіх бажаючих, перевізників і громади. Ми будемо користуватися тими розрахунками, які зробило наше комунальне автотранспортне підприємство, тому що електротранспорт є тільки в нього. І ми будемо в комплексі розглядати це ціна на автобусний квиток і ціна на тролейбус. Полтавщина зробила аналіз вартості проїзду по інших містах. У Полтаві вартість проїзду в тролейбусі 3 гривні, у маршрутці – 5. У столиці проїзд у тролейбусі варіюється від 6,50 до 8 гривень, а у маршрутці – 5,10. Кременчук, який за розмірами як Полтава, вартість проїзду – 2 гривні у тролейбусі, а у маршрутці – 4,6. Варіантів застосування диференціації у тарифах за проїзд у транспорті існує кілька, у залежності від кілометражу маршруту і виду оплати. Останній найбільш розповсюджений в Україні. Наразі у Полтаві немає електронного квитка, тож відслідковувати реальний пасажиропотік неможливо. А саме цей показник є основною складовою, яка впливає на собівартість перевезення і сам тариф. Головною причиною скрутного становища громадського транспорту є пандемія та локдауни. За 2020 рік у містах України перевезення пасажирів громадським транспортом скоротилося на 40-50%. Відповідно, зменшилася і виручка транспортних підприємств, зазначає кандидат економічних наук Олександр Хмелевський. Транспортники намагаються перекласти свої проблеми на плечі своїх пасажирів. Звісно, що, як правило, на містах місцеві ради дофінансовують транспортні підприємства за рахунок бюджетних коштів. Але через кризу, пандемію, так само надходження до місцевих бюджетів досить суттєво скоротилося. У травні у столиці комунальний Київський метрополітен і «Київпастран» заговорили про необхідність підвищення вартості квитків до 21 гривні або отримання дотацій з бюджету. Востанні ж тарифи у Полтаві змінювали ще у травні 2019-го. Тоді тролейбусний квиток став коштувати 3 гривні замість 2, а автобусний – 5 замість 4. Хоча при цьому з 1 травня у Кривому Розі запровадили безкоштовний проїзд у громадському транспорті комунальної форми власності для всіх містян, за інформацією з мерії міста. Кривий Ріг – це перше і поки єдине місто в Україні, де мешканці наразі можуть не платити в трамваях, тролейбусах та комунальних автобусах. А процедура досить проста. Пасажир заходит в троллейбус к нам, сразу получается, что он делает? Обеличивает проезд. При наличии карты Криворожца подходит к этому валидатору, прилаживает, и тут же выходит сразу чек. Этот билетик, который получается, человек уже заплатил за проезд. Присаджується, їде далі. У бюджеті міста на 2021 рік запланували кошти на цей проєкт 116 мільйонів гривень. Скористатися правом їхати без оплати жителі можуть, показавши так звану «карту криворіжця». Гості міста та ті, хто відмовились оформлювати цю картку, продовжать платити за проїзд 2,5 гривні. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».